Вже за 3 години після повного знеструмлення Дніпра у місті розгорнули перші пункти незламності. А критична інфраструктура, зокрема лікарні, була переведена на альтернативні джерела-генератори. Яку допомогу можна в них отримати – далі у випуску. На годиннику майже 6 вечора. Більше 3 годин Дніпро без світла. У пунктах незламності вже перші відвідувачі. Пара Роман та Альона заряджають свої гаджети. Масовані ракетні атаки та повне знеструмлення міста залишило їх без зв'язку. Практично процентов. Да. Поскольку на улице очень холодно, пока я дошла домой, у меня полностью сел телефон. И поэтому как бы у меня их два, один немножко как бы заряжен, и хоть какая-то есть связь. А так я понимаю, что если света нет, во-первых, ты на улице тревогу ты не услышишь, и в телефоне не посмотришь, если нет. У мобільному пункті незламності поки трохи більше 10 розеток. Для зарядки гаджетів та за потреби, кажуть рятувальники, їхню кількість збільшать. Тут є і електроплита, кавомашинка, чайник з теплою водою, запас води, кілька аптечок. Окрема полиця з дитячими іграшками, а ще місця для відпочинку. І що важливо, тут тепло і вільний доступ до безперебійного інтернету. Розрахований на достатню кількість людей. Інтернет забезпечений Starlink, тобто це бездротовий переносний інтернет, який забезпечує всі потреби населення, що будуть знаходитись на пункті незламності. Із світлом у Дніпрі пропав і інтернет, і мобільний зв'язок. Люди кажуть, лише тут, у пункті незламності, під'єднавшись до Starlink, змогли зателефонувати рідним. До того, як я підключився до Starlink, я не міг нікуди дзвонитися. Не мобільне, не сотове, не інтернет? Може, саме мій оператор. Зв'язку не було ніякого. Пан Валентин цілий день був на дачі. Сюди заїхав зігрітися, бо каже, навряд чи вдома є опалення. Зараз відключає електричество, відповідно, котельні подавати воду не можуть, так як без насоса працює. Люди можуть, я так думаю, і зайти. В общем, і погрітися, тому що квартира буде холодна, тим більше, якщо морози почнуться. Вже надвечір з великими стрибками напруги, але світло поволі почало з'являтись у дніпрян та жителів міста Кам'янське. Електроенергію поступово почали постачати і у кілька громад області. Чиновники сподіваються повернути в оселі людей і водопостачання. Для цього заживили найбільший водогін. Відновлено електропостачання Аульського водоводу, який забезпечує водою майже 1,5 мільйона населення Дніпропетровської області. В найближчий час очікуємо відновлення роботи цього підприємства і люди будуть з водою. Лікарні Дніпропетровщини роботу не припиняли. Їх одразу було переведено на альтернативне живлення – генератори. А вже для їхньої безперебійної роботи медичні заклади мають запаси пального щонайменше на 5 діб. Ми маємо в області 298 генераторів тієї чи іншої потужності для забезпечення роботи пологових відділень, для забезпечення роботи операційних, для забезпечення роботи відділень реанімації, важкого обладнання. Це комп'ютерні томографи, МРТ і обладнання для реанімаційних відділень. Дніпряни, як, власне, і всі українці, піддалися паніці. Були черги і на заправках та магазинах. Але вже вдома, перевівши дух, почали писати жарти у соціальних мережах. Типу, без світла українців стане більше. А ще, кажуть, навіть у темряві. Весь світ бачить, хто є Росія. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».